США та їх союзники в ніч з 11 на 12 січня здійснили понад 60 ударів по 16 об'єктах хуситів у Ємені внаслідок атак на комерційні та військові кораблі в Червоному морі. Удари виявилися високоточними та використали понад 100 боєприпасів різних типів. З інформацією від командування військово-повітряних сил США та БіБІСІ, цілеспрямовані удари були нанесені за вказівкою Центрального командування військово-повітряних сил США по 16 місцях дислокації хуситів, включаючи вузли управління, склади боєприпасів, пускові установки, виробничі об'єкти та радіолокаційні системи протиповітряної системи. Застосовано різні типи високоточних боєприпасів залученням коаліційних повітряних і морських ударних засобів. Цей союзницький удар підкреслює важливість свободи судноплавства та захист від атак хуситів на кораблі у Червоному морі, що становить загрозу безпеці та стабільності в регіоні, зокрема для комерційних і військових кораблів США і коаліції. Сполучені штати підтверджують свою віданість своїм партнерам на близькому сході у боротьбі з загрозами, що випливають із підтримуваних Іраном груп повстанців, включаючи хуситів.